Не Брекзитом єдиним на першому плані у британських політиків відтепер кліматичні проблеми. Депутати закликають оголосити надзвичайну кліматичну ситуацію. У Лондоні вже другий тиждень поспіль триває акція непокори організації повстання проти вимирання. Чому? Чого домоглися активісти у матеріалі Світлани Чернецької? Під супровід барабанів та вигуків активісти вже другий тиждень намагаються привернути якомога більше уваги до кліматичних проблем. Багато із цих людей мешкає в наметах у центрі Лондона. Зараз вони біля парламенту, намагаються докричатися до депутатів. Для мене участь у протестах – це захист мого майбутнього, адже якщо уряд просто зараз не почне діяти, то мої діти та онуки, як і я, сам житимуть у злиднях, небачених раніше. Доки 17-річний Даніель протестує під парламентом, у його стінах приймають ще молодшу активістку. 16-річна шведка Грета Тунберг – знаменитість серед кліматичних борців. Вона торік першою почала пропускати шкільні уроки задля протестів під шведським парламентом. Тепер її приклад наслідують у всьому світі. Я розумію, що багато з вас не хочуть нас слухати, мовляв, ми лише діти, та ми тільки повторюємо слова кліматичних науковців. Тепер у нас, напевно, немає навіть майбутнього, бо ви продали його кільком людям, які заробляють нечувані гроші. Дівчина зі Швеції виявилася надиво обізнаною в британській політиці. Вона зірвала овації депутатів, звинувачуючи Лондон у розширенні видобування сланцевого газу, нафти та розбудові аеропортів. Твій голос тихий, спокійний і ясний, як голос нашої свідомості. Слухаючи тебе, я захоплююсь твоїми словами, але також відчуваю відповідальність та провину. Тунберг зустрілася з ключовими британськими політиками і отримала запевнення, що надалі Лондон активніше боротиметься з кліматичними проблемами. Втім, протестувальники не поспішають розходитися. Це однозначно перемога, що їх почули у високих кабінетах. Але активісти чекають конкретних дій від уряду і згортати протест не збираються. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».